Жителі цього села роками потерпають від суцільного бездоріжжя, а днями тут розпочався ремонт. Але який? Місцеві скаржаться, ями засипають невідомою сумішю, схожою на перемолотий асфальт. Але тепер у вас почався ремонт, ви знаєте, так? Чудесно, аж було. Можна кілька аргументів, чим вона вам так подобається. Як чим подобається, колеса відвалюються, ви ж самі бачите. Ужас, дороги не ремонтовані, проїхати не можна ні на велосипеді, ні на автобусі, ні на машині. Ну, якщо машина буде йти, то вона швидко викине. На місці робіт ми зустріли керівника підрядної організації, що виграла тендер на ремонт даного відрізку автошляху. За словами чоловіка, тут проводиться поточний ремонт. Замовником є Мукачівська міська рада. Протяжність 5 кілометрів 400 метрів, вартість робіт 12 мільйонів 500 тисяч гривень. Поцікавились ми і про технологію будівництва. Зокрема, спитали про назву і склад тієї, як кажуть місцеві, сумнівної суміші. Зараз ми закриваємо першочергову ємковість, дуже насичена, сильна ємковість. Ми прийняли рішення замінити цю суху суміш замість щебня, тому що якщо ми кинемо самий щебінь, тому що дуже інтенсивний рух на цьому відрізку дороги, і вони його просто колесами викидають весь на сторону. Плануємо робити пропитку і будемо ставити суцільний асфальт. Керівник підрядної організації всіляко уникав відповідей на питання про склад і походження матеріалу, яким засипають ями. Аргументував використання суміші тим, що вона хороша, мовляв, виготовлена самостійно по секретній технології. Гарантію ж на виконані роботи фірма надає. Звісно, ми даємо гарантію 2 роки, як в договорі прописано, можемо, звісно, гарантувати. У підсумку зазначимо, ми точно не експерти у питанні якості укладання дорожнього покриття. Однак з огляду на скарги місцевих, наполегливо рекомендуємо перевірити використовувані матеріали та чесність роботи організації, аби спростувати чи підтвердити підозри селян.